Повний зал, а це півсотні слухачів, плюс 5 відомих та успішних спікерів. Що з цього вийшло? Конструктивний діалог. Так стартувала перша в Закарпатті школа лідерства для молоді. Учасники заходу, в основному молодь, активно задавали питання, як особисто, так і письмово через ведучого. Стала ваша думка, як ви вважаєте, чи на початку започаткування особистої справи, так, бізнесу, чи варто брати в підмогу фінансово, інтелектуально, організаційно ще когось партнерів? Чи все ж таки варто самому стартувати без якоїсь підтримки? Дякую. Тут є таке питання до вас, Оля. Як зрозуміти, що ти робиш найкраще? Роберт Горват – політик, засновник успішного бізнесу. Тетяна Вашаргелі – заслужена журналістка України. Альона Камінська – засновниця школи танцю «Бліц». Михайло Карпенко – блогер, засновник студії продакшн «Наша файта». Ольга Тойчкіна – сомельє, засновниця «Сировина». 5 спікерів відомих та успішних, кожен у своїй сфері. Не тільки секретами успіху, а й своїми перемогами та невдачами мотивували молодь розвивати власну справу. Вперед, і саме головне, не втрачайте тої надії, зараз дуже її багато, що ось я поїду кудись, а там такі великі гроші якісь, там я куплю дуже швидко машину, квартиру, не знаю, будинок. Не зовсім це правда. І я хочу сказати, що в Україні можна заробити величезні гроші. Пробую їм пояснити, що вам треба буде знайти підхід до свого колективу, до свого бізнесу, до своєї ідеї. І немає однієї такої загальної формули, згідно якої лідер може сформувати себе і бути дійсно успішним. Треба шукати той ключик або відмичку, якою ти зробиш свій бізнес успішним. Обов'язково такі заходи повинні бути, тому що останнім часом соціум зрозумів, що недостатньо вчитися тільки школи, університет, ти можеш спокійно навчатися все своє життя. І якщо раніше це ми робили шляхом читання книг, то зараз, коли люди потребують знання якомога скоріше, якомога більше обсягах, з'явилися ось такі лекції, де спікери радо діляться абсолютно безкоштовно своїми знаннями. Школа лідерства – одноденний захід тривалістю 4 години. Проект вперше організували, аби розвивати молодь Закарпаття. Аби створити нові якісь можливості для того, щоб вони перейняли досвід від більш успішних закарпатців, для того, аби розвивати потенціал лідерський і разом зробити наш край успішнішим. Учасниками нашого заходу є молодь, орієнтовно віком від 16 до 35 років. Ми орієнтували саме на такий віковий діапазон, тому що в 16 вже може зародитися ідея, і ми можемо бачити, як молодий лідер успішно реалізовує її саме в такому віці. Учасник, який прийде сюди, якщо в нього ще немає сформованої до кінця ідеї, то він, коли вийде з заходу, міг якось собі викристалізувати свою ідею вже повністю. Тільки наша молодь і має ставати лідерами. У нас дуже розумна, генетично багата нація, особливо у нас в Закарпатті. Такі школи лідерства, я думаю, започатковані сьогодні, мають зустрічатися хоча б там раз на місяць чи раз на два. І різні люди мають розказувати, ділитися думками. І це має народити розвиток, в тому числі економіки. Організатори надалі будуть розвивати школу лідерства. У планах реалізація проєктів зі спікерами, успішними у різних галузях і не тільки із Закарпаття.